Економіка може розвиватись тільки тоді, а країна може мати статус демократичної за однієї обставини чесна і незалежна судова влада і некорумпована судова влада. Ми зробили перший крок, проголосувавши за зміни до Конституції України, які потребують затвердження в другому читанні. Що означають ці зміни? Ці зміни означають те, що українські судді, всі українські судді. Повинні пройти процес чесної переатестації. Ті судді, які мають будь-які корупційні звинувачення, чи ті судді, які виносили неправосудні рішення, повинні покинути суддівський корпус назавжди. А на їхнє місце повинні прийти чесні молоді, фахові юристи, які в суддівських мантіях будуть судити іменем України і іменем української справедливості. Саме задля цього. До другого читання повинні бути внесені до парламенту новий закон про судоустрій та новий закон про статус суддів. І таким чином нова українська судова система забезпечить захист прав і свобод людини і громадянина. Забезпечить захист бізнесу і підприємництва і забезпечить основу демократії це чесний і справедливий суд. Соціальна справедливість. Є також основою європейського демократичного суспільства. Так, ми вчасно платимо заробітні платні і пенсії. Так, минулого року ми підвищили їх на 13 і 19% відповідно. Так, в цьому році ми підвищимо соціальні стандарти на 12%. Але проблема України це бідність і приховане безробіття. Саме тому нам необхідно створювати робочі місця і проводити пенсійну реформу. Бідність і корупція. Взаємопов'язані речі, жорстка і безкомпромісна боротьба з корупцією на всіх щаблях державної влади це спільне завдання президента, уряду, парламенту і всього відповідального політичного класу країни.